Всім привіт! З вами знову Юрій і канал Міні Трактори. Показую привод насоса НШД разом з насосом НШД і штуцера. Скорочений, готовий до встановлення. Насос стоїть лівий, можна ремонтувати і правий насосом. Багато хто цікавить, як лівий, як правий, щоб насос був. Тут клієнта іменно якраз йому потрібен лівий насос. Ось ми з комплектом зробили. Дехто каже, що вмію нічого робити, не роблю. Дивіться, які руки в мене. Тобто зробити і роблю сам без проблем. Ось іде гідросиловський. Дехто там розказує, що реставрацію якусь ерунду ставимо. Шків може бути під профіль А, шків може бути під профіль Б. Тобто без проблем ставимо різні варіанти. То, що кому потрібно. Кого цікавить замовлення, телефон залишу в підписі. Всім дякую за увагу, чекайте наше наступне відео. Далі буде все набагато.